До опалювального періоду залишилися лічені дні, тому Департамент соціального захисту населення Закарпатської ОДА закликає закарпатців скористатися можливістю та оформити субсидію на житлово-комунальні послуги. Для цього громадянину необхідно прийти до органів соціального захисту за місцем реєстрації та заповнити заяву і декларацію про доходи та витрати осіб, зареєстрованих у помешканні. Якщо це орендоване житло, потрібно також додати договір оренди. Що з'являється умовою надання субсидії? Це наявність різниці між розміром плати за житлово-комунальні послуги і обов'язковою часткою платежу. І субсидія надається як різниця між цим і цим. Так звану обов'язкову частку платежу визначають, виходячи із середньомісячного доходу домогосподарства, а його органи соціального захисту беруть за попередній календарний рік. Нововведення у цьому розрахунку стосується пенсіонерів, які на момент звернення щодо призначення субсидії не працювали. Для них сукупний дохід береться із останньої пенсії місяця перед зверненням. Якщо йдеться про отримувачів пенсії, оскільки субсидія призначається лише на пенсіонерів, то довідки про доходи видають самі управління соціального захисту, оскільки в них наявна база про одержувачів всіх, не всіх видів пенсій, а за виключенням пенсій силовикам. Оскільки в органах соціального захисту відсутня база пенсійного забезпечення військовослужбовців, прокурорів і так далі, тобто силових структур. Житлова субсидія призначається з місця звернення за її призначенням до дати завершення опалювального сезону, але не більше, ніж на 12 місяців. Після закінчення терміну субсидії громадянин не повинен повторно здавати заяву та декларацію про доходи. Структурні підрозділи соціального захисту населення здійснюють розрахунок субсидії на наступний рік автоматично. Житлові субсидії призначаються на житлово-комунальні послуги на опалювальний період, ну, не більше, ніж на 12 місяців, а субсидія на тверде паливо і скраплений газ призначається на календарний рік. Тобто на рік призначається житлова субсидія. Серед суттєвих змін при наданні житлових субсидій керівництво соціального захисту населення відмічає наступне. Громадянам, які мають пільги на оплату житлово-комунальних послуг і звертаються за субсидією, пільги на період отримання субсидій додатково не нараховуватимуться. Також несподіваний сюрприз чекає на заощадливих закарпатців. Після закінчення опалювального сезону сума невикористаних субсидій на оплату послуг із індивідуального опалення повертається в державний бюджет за виключенням вартості 100 кубічних метрів газу та 150 кВт електроенергії. Ці заощаджені кошти будуть зараховані надавачем послуг як оплата на наступні розрахункові періоди.